Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. У чоловіка, який травмувався під час аварії на вулиці Чумацькій у Тернополі, струс головного мозку, множинні травми грудної клітки, рук і ніг. Ще двоє людей загинули на місці ДТП. Аварія сталася близько 11-ї години поблизу ресторану «Хутір», повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, водій автомобіля «Форд Фокус» не впорався з кермуванням і в'їхав у дерево. На місці події була наша знімальна група. Я знаходжуся на вулиці Чумацькій. Сьогодні тут трапилася аварія. Це автомобіль «Форд Фокус», який врізався у дерево. На час зйомок на місці аварії працювала слідчо-оперативна група Нацполіції області. Слідчий Олександр Марченко обставини дорожньо-транспортної пригоди не коментував. Перепрошую, ми після закінчення огляду. Поблизу місця дорожньо-транспортної пригоди працювала бригада, робітники якої назвали себе працівниками Тернопільського будцентру. Я бачив вже, як відтягнула була пожарна, відтягнула його від того дерева, вже міліція стояла, скоро стояла, все. То я прийшов сюди. Швидка була, зразу забрали їх, одну забрали в швидку, а тих двох, хто вирізали, вони лежать ще, то вирізали вже спецтехніка і відтягували. Звук такий був і в дерево, луп, але гнав, видно було, що гнав. Ви бачили це чи чули? Чули і бачили здалеку, я що бачив, що летів. Та не може так на малій швидкості, щоб так машину побити. Він там капітально гнав. Людей з автівки витягували рятувальники, повідомив речник пожежно-рятувальної служби області Сергій Данілін. Сьогодні близько 10:33 до оперативно-диспетчерської служби управління дійшло повідомлення про дорожню транспортну пригоду, що виникла на вулиці Чумацькій поблизу ресторану «Хутір». На місце події одразу було направлено одне відділення першої державної пожежно-рятувальної частини, а також аварійно-рятувальне відділення аварійно-рятувального загону. Прибувши на місце події, рятувальники встановили, що в понівечених автомобілях знаходиться троє травмованих. Було здійснено заходи щодо недопущення пожежі на місце транспортної пригоди, а також заходи щодо деблокування потерпілих, яких згодом передали працівникам швидкої медичної допомоги. Закустошовувались два спеціальних автомобілі. Один автомобіль першої пожежної рятувальної частини, а також автомобіль аварійно-рятувального відділення. Загалом до ліквідації даної події залучалося близько 10 рятувальників. Інспектор батальйону управління патрульної поліції у Тернопільській області Назар Леськів розповів. Попередню інформацію, яку змогли отримувати від людей, це те, що водій не спорався з керуванням і в'їхав в стовбур дерева. Внаслідок чого загинуло двоє людей, один госпіталізований. Після чого викликали слідчу оперативну групу. Чоловік, травмований у дорожньо-транспортній пригоді на вулиці Чумацькій, зараз знаходиться у лікарні швидкої допомоги. Про його стан нам розповів головний лікар міської лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський. За попередніми даними, у пацієнта діагностована закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, множинні забійні травми грудної клітки верхніх та нижніх кінцівок. При огляді лікарем-травматологом у пацієнта немає переломів. При огляді на УЗД черевна порожнина спокійна, ніяких ушкоджень немає. Попередньо можна сказати, що у пацієнта травма середньої важкості. Пацієнту буде надаватися медична допомога в відділі екстреної медичної допомоги лікарями-нейрохірургами з приводу закритої черепно-мозгової травми і струсу головного мозку. Анжела Шова, Тарас Бурак, Максим Ковальчук, Юрій Багрій. Новини. Правоохоронці вирішують питання про внесення дорожньо-транспортної пригоди в єдиний реєстр досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Це порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило загибель декількох осіб. Повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Стаття передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням водійських прав до 3 років. Відсьогодні в Тернополі перекриють рух транспорту на вулиці В'ячеслава Чорновола через капітальний ремонт. Це ділянка дороги від вулиці Івана Франка до Театрального майдану, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міськради Олег Соколовський. За його словами, вартість проекту 8 мільйонів 300 тисяч гривень, з них 6 мільйонів 700 тисяч з державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч з міського.
Це робочий проект капітального ремонту частини вулиці В'ячеслава Чорновола. Там замінюватимуть асфальт на бруківку, замінюватимуть каналізацію, додаватимуть місця для паркування. За словами Олега Соколовського, також висадять 30 червонолистих кленів. Ми висаджуємо червонолисті клени, так звану червону лінію. От і вона проходить від залізничного вокзалу, іде по вулиці Чорновола, потім переходить на Сагайдачну, там вже дерева посаджені, так? Потім переходить вона до Данила Галицького пам'ятника, там буде теж посаджено цього року, і переходить в Парк Шевченка. От вам червона лінія, яка, ми бачимо, вибудовується в місті Тернополі. 8,3 – це загальна вартість згідно проєктно-кошторисної документації, а з державного бюджету буде десь біля 6 мільйонів надходить на цю вулицю. Також планують реставрувати сквер В'ячеслава Чорновола. Там замінять фонтан Кульбаба на пішохідний фонтан. Вартість цих робіт – 6 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 5 мільйонів 100 тисяч з державного бюджету та 1 200 тисяч – з міського, розповів Олег Соколовський. Сьогодні працівники підрядного підприємства «Інвестбут» розпочали обгороджувати територію скверу. Загороджуємо територію під реконструкцію цієї території. Загороджуємо блоками і загороджує буде сітка труби, повністю буде огорожа, щоб тут проходи зроблять. А будуть люди проходити? Буде? Буде, буде. Завершити капітальний ремонт планують до 26 серпня. Зазначу, роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали в липні 2018 року. Повністю замінили водопровід, відремонтували каналізаційну систему. Під час реконструкції там провели демонтаж понад 20 самовільно влаштованих вивісок та дашків, повідомив заступник начальника управління житлово-комунального господарства Тернопільської міськради Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на це виділили 5 мільйонів гривень. Тоді реконструювали проїзну частину, розширили тротуар, змінили зелене насадження, висадили 25 червонолистих кленів, облаштували велодоріжку, 5 велопарковок, 5 ваз з декоративними барбарисами. Також встановили 7 лавок і 6 сміттєвих урн. Близько 400 дітей прийшли сьогодні до літнього дитячого табору «Веселі канікули з Богом» при Архікатедральному соборі в Тернополі, повідомив один з організаторів, отець Роман Демуш. Участь у таборі беруть діти віком від 5 до 15 років. Там побувала наша знімальна група. Діти та батьки збираються на подвір'ї Архікатедрального собору непорочного зачаття Пресвятої Богородиці. Учасники реєструються. До мене підходить дитина, я пишу її прізвище, ім'я, потім дату народження, де вона живе, церкву, в яку вона ходить, і номер батьків. Потім ми чіпляємо їм браслети, щоб ми знали, чия це дитина, яка команда, і так легше нам працювати в групах. Надія Шуплат привела до табору восьмирічну онучку Катерину. Пішли в неділю до церкви там того тижня і знали, що тут буде. А вона дуже хотіла і вирішили прийти. Задоволена, дуже рано переживає бабцю, чи ми не спізнимося. Я вважаю, що табір – це дуже хороше, бо дитина тут більш така буде спокійніша, знайде багато друзів. О 10-й ранку стартує ранкова руханка. Проводять її дівчата та аніматори. Ми танцювали з дітьми дуже багато банців і руханок. Звичайно, що для цього нам треба підготуватися. Аніматори дуже багато мусять спочатку практикуватися, аби зробити це дуже якісно і щоб дітям було цікаво. В мене група 10-11 років і це просто бомбезні діти. Вони дуже класні, дуже чемні. Я їх неймовірно люблю. 9-річна Катерина Верещук у таборі вперше. Я просто ходила на дитячий день, але не по команді. Першого червня, з оранжевими пов'язками, ще не стоїть добре. А після того сказали, що буде 18 червня табір. А мені все рівно не було, що літом робити. Супер! Епліски команди «Зелепихта», вони для цього чітко пошуковані. Супер, не ці! Далі спільна молитва з отцем Романом Демушем. Сина і Святого Духа. Амінь. Повинна прийні жінками. І благословений плідлона Твого, бо Ти породила Слава Отцю і Сину. Дітей розділили на вікові групи. Протягом дня з ними займаються 28 аніматорів, каже отець Роман Демуш. Тематикою цьогорічного табору «Веселих канікул з Богом» є
тема «У пошуках маленького принца». Ми роздумуємо над цінністю людського життя, над прекрасністю життя, над красою властивого життя, подарованого Богом, а також над сімейно-родинними стосунками, над цінностями, які ми покликані переживати у сім'ї. І все це в часі такої мандрівки разом з маленьким принцем. О 10:30 табір вирушає до загальноосвітньої школи номер 3. На подвір'ї навчального закладу діти танцюють і граються. Я дізналась про табір від брата. Він мені розказав, що він дуже цікавий, я вирішила сюди піти попробувати. Мені тут дуже подобається, тут дуже весело, і я буду цей табір відвідувати. Для молодших дітей табір тривав до 13-ї години, а для старших – до 17-ї години. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Літній дитячий табір «Веселі канікули з Богом» при Архікатедральному соборі непорочного зачаття Пресвятої Богородиці проводять 9-те, каже отець Роман Демуш. Триватиме він до 28 червня. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня дивіться о 19-й годині.